клуб ветеранов. Я хочу, ну, просто, чтобы вы как-то нам, ну, это не видеосвязь, ну, скажем так, хотя бы аудио нам как-то... Так, так, а мене добре чути, да? Слышно? Дуже добре. Да, добре. Дуже добре. Убери. Я вдячний вам за те, що ви поділяєте мої думки з приводу створення побутської громади. Знаєте, є час взяти участь у громадських слуханнях, зборах. Децентралізація – такий процес складний та дуже непопулярний в Україні зараз. Але я впевнений в тому, що цей процес необхідно вам пройти, а створити свою побутську громаду. Які переваги нашому селищу та кришних громади це дасть? По-перше, це наповнення свого бюджету та розпорядження ним. Всі ми сплачуємо податки, це і ПДСО, це і ПДВ, земельний податок, акцизні збори, за використання надр та інші податки. І що цього має побутське, скажіть мені, будь ласка, вірно, дуже небагато. Будь-який бюджет, то державний чи регіональний, чи місцевий, можна порівняти з караваном. Знаєте, держава нам каже і вимагає від нас, можна на каравай дай, яйця дай, дрожжі дай, посуди дай, за електрику, щоб його виставити, все це потрібно. А коли заходить до чого змінити, то ми зашкопочимо того каравая. А нам кажуть, ми краще знаємо, як його подивити. Нам, мовляв, спокійні і в районі, і в області, і так далі. А що а ми вам залишимо? А що ми вам залишимо? Кризи залишимо. Щоб ви сиділи там тихенько і не здавали таких зайвих питань. Оце держава зараз політика. То невже ми, українці, умні та ленивиті люди, не здатні боротись самі за своїми ж коштами, зі своїми податками, зі своєю землею. Я вірю в наш народ, я вірю у вас, побожане. Єдиний шлях, який можна цього досягти, це створити свою громаду. Мати свій бюджет, не йти на поклон в район, ні на комбінат, дайте кошти на саме необхідне. А зібратися на сесії об'єднаної громади, необхідні кошти на сидячий стаціонар виділити, на виїття необхідні кошти виділити, на автобус між селами, щоб розкладувати, виділити кошти. Тож, доброго вам всім шляху та спільної промозної громади. Я вам дуже вдячний за увагу, я вам дуже вдячний за те, що ви активні люди. Дякую вам. Дякую. Пожалуйста.